9 січня на календарі. Пропонуємо до вашої уваги інформаційний випуск за день сьогоднішній. В студії працює Яна Шершун. Нині про таке. Примхи погоди. В полоні у Желедиці вирішували засідання виконкому. Допомога від держави, житло дітям-сиротам. Святкування триває, різдвяне богослужіння. Починаємо з фронтових зведень. Протягом минулої доби збройні формування Російської Федерації 5 разів порушили режим припинення вогню. Противник обстріляв позиції наших підрозділів із забороненого мінськими домовленостями озброєння. 4 обстріли по позиціям об'єднаних сил зафіксовано в районі відповідальності оперативно-тактичного групування «Північ», а саме двічі поблизу населеного пункту Хутір-Вільний, неподалік Новоолександрівки та Новолуганського. Внаслідок ворожих обстрілів 3 військовослужбовці об'єднаних сил отримали поранення. Іран опублікував попередній звіт про причини авіакатастрофи МАУ в Тегерані. В ньому йдеться про те, що Боїнг 737 загорівся через технічні проблеми і розбився поблизу міжнародного аеропорту Тегерана незабаром після зльоту. Пілоти намагалися повернутися в аеропорт після того, як зіткнулися з технічними проблемами. Згідно зі звітом, літак загорівся, коли перебував ще у повітрі. За словами голови організації Алі Абедзаде, на загорання перед катастрофою вказують повідомлення очевидців, а траєкторія польоту нібито говорить про те, що лайнер збирався повернутися в аеропорт вильоту. У звіті також відзначається, що після зіткнення із землею стався вибух. Слідчі припускають, що він стався через те, що літак був повністю заправлений паливом для перельоту до Києва. Іранські спецслужби порятунку знайшли обидві чорні скриньки літака, лише одна з них у доброму стані. Однак глава організації цивільної авіації Тегерана заявив, що вони не передадуть їх компанії Боїнг, що може ускладнити розслідування. Додамо, що авіакомпанії МАУ заперечують помилку екіпажу літака Boeing 737, адже він був досвідченим та підготовленим до польоту та дій в аварійних ситуаціях. Нагадаємо, 8 січня в Тегерані розбився український літак зі 176 пасажирами на борту. Всі вони загинули. Як і попереджали синоптики, в ніч на 9 січня Закарпаття скувала ожеледиця. Дороги та тротуари перетворились на ковзанки, а кількість дорожньо-транспортних пригод значно зросла. Більше про ситуацію дивіться в сюжеті. Не дійти, не доїхати. Вже з самого ранку закарпатці пишуть у мережі Фейсбук попереджувальні пости та викладають світлини, як ожеледь скувала закарпатські села та міста. Я до Ужгорода їхав більше боком і задом, ніж передом. Швидкість була 20 км на годину. На роботу краще на громадському транспорті. Або подзвонити і сказати, що не хочеш йти. Вийшов за машиною. 3 рази чуть не упав. Розвернувся, пішов домой. На підйомі на високий уже аварія. Не їдьте. Прогнози синоптиків справдились. Короткочасний дощ та мороз зробили свою справу. Дороги та тротуари за ніч стали схожі на ковзанку. За інформацією місцевих ЗМІ, виникли проблеми у русі громадського транспорту в Ужгороді. Таксисти відмовлялись їхати у вищі райони міста. Через високу небезпеку перекрили дорогу з'їзд з Підгірної на Феденця. Сьогодні вночі через територію області переміщувався фронтальний розділ. Відмічалась хмарна погода з прояснення. Другий були ночі та вранці, переважно знаходяться в центральній частині області, випадав слабкий сніг та льодяний дощ. Кількість опадів була невелика, однак це призвело до складної ситуації на дорогах. Причому була дуже низька температура, майже до 11 градусів морозу. Вистачає обурених і в Мукачеві. Містяни скаржаться на не надто велику активність комунальників. Слизько так, що треба все роздягти. Я до спини натягла була, щоб не впала. У центрі ще більше, як на околиці. Ніч не посипають, ніде нічим. Ніч? Ніч. Треба зібрати, держатися за стіни, аби так хоч був в центрі був посипаний. Тут у городі не дуже, а воно по краях дуже велике, що не може автобус сісти. Тим часом вже з'явилися повідомлення про ДТП, які сталися найімовірніше саме через ожеледицю. Станом на 12-ту годину з початку 9 січня, тобто за всю сьогоднішню добу, патрульні зафіксували 10 ДТП. Якщо виділити якісь конкретні місця, де сталися ДТП, то це вулиця Цегольнянська в Ужгороді. Там патрульні зафіксували 4 дорожньо-транспортні пригоди. Водії, вони згідно правил дорожнього руху зобов'язані враховувати дорожню обстановку, ну в тому числі і ожеледиця. Є інформація і про фуру, яка перевернулася, це сталося близько 9-ї години ранку. На об'їзній Мукачівській
Там водій вантажівки також не врахував дорожньої обстановки і не впорався з керуванням і виїхав у кювет. Вантажівка перевернулася, але, на щастя, там ніхто не постраждав. На водія склали протокол за статтею 124. За словами синоптиків, вже в п'ятницю-суботу погодні умови покращаться, однак зима ще може підготувати багато неприємних сюрпризів. Тож, наскільки проїзними будуть дороги, все залежить від комунальників та дорожніх служб. Тим не менше, на завтра гідрометеорологи ще обіцяють ожеледицю і перший рівень небезпечності – жовтий. В краї оголошено штормове попередження. Варто сподіватися, що комунальні служби заздалегідь відреагують на ситуацію і таких інцидентів, як сьогодні, вдасться уникнути. Також закликаємо водіїв та пішоходів бути обережними на дорогах і за можливості уникати далеких поїздок. Після різдвяних і новорічних свят члени виконавчого комітету Ужгородської міської ради зібралися на засідання. На порядку денному з десяток питань, зокрема, затвердження програми забезпечення житлом ветеранів війни в Афганістані на 2020-2024 роки, перелік місць паркування туристичних автобусів, про зовнішню рекламу, майнові питання тощо. Більше у сюжеті далі. Два десятки учасників бойових дій досі не мають житла. Тож перше засідання у 2020 році виконавчого комітету Ужгородської міської ради почали із затвердження програми забезпечення житлом ветеранів війни в Афганістані та членів їх сімей на 2020-2024 роки. Пропонується співфінансування за рахунок коштів міського бюджету, також обласного. На рік передбачається 2,5 мільйони міський бюджет, 500 тисяч обласний. В першу чергу люди, котрі стають з 90-го року на черзі, щоб дістали, вони у гуртожитках проживають. Хто стоїть, є багато людей, хто вже отримали квартири, а потім стають на розширення. Це теж скасувати, хто на розширення, хай собі стоять там іще далі. А є в першу чергу люди, котрі в гуртожитках. Три земельні ділянки у місті виділять під паркування туристичних автобусів. Під цим підприємцям дозволили працювати у нічний час – з 22 по 8 годину ранку. А от діяльність декотрих – під питанням. Дискусія про кафе «Пригорбач». Там постійні проблеми. Я з цим кафе, бо там такі розпосюджувач, знаєте, порушників, м'яко сказати, громадського порядку. Де привокзальне, знаєте, з'їжджаються там ота вся ситуація. Тому ви з'ясувати ситуацію, що взагалі треба закрити. Ну, десь нічний час ми вже там заборонили. Також затвердили розмір внесків за обслуговування вузлів комерційного обліку. Наразі в Ужгороді з понад 1300 багатоквартирних будинків, 128, а це лише 10%, обладнано. До травня 2020 року, згідно чинного законодавства, необхідно встановити вузли на всіх багатоповерхівках та у приватному секторі. За ці вузли необхідно буде за їх обслуговування платити співвласникам. Приватний сектор, то на обслуговування 36,18 гривень з ПДВ встановлена вартість згідно методики, затвердженої Мінрегіоном, ну, в квартал. Тобто у місяць по 12 гривень мешканець має сплачувати за обслуговування, який проживає у приватному будинку. Ну, а у багатоквартирному різні вартості. Вже, як вже наголошувалося, що може бути із ПДВ від 6 гривень на квартал, в залежності від кількості квартир, і може бути 15 гривень, і може бути 25 гривень на квартал встановлено для квартири. Підприємцю, який вже вдесяте звернувся про дозвіл на встановлення вивіски на автомайстерні у мікрорайоні Радвинка, знову відмовили. Підстава – мораторій на розміщення зовнішніх рекламних носіїв, який діє ще з минулого року. Плюс тим, що здійснено величезна кількість рекламоносіїв, і ми бачимо, деяка частина з них, в принципі, десь як весною виклали цю рекламу, вона так до сих пор не змінюється. Тому ми вважаємо, що досить забагато цієї реклами. До речі, у нас є відповідні домовленості з підприємцями, які займаються цим видом діяльності, для того, щоб саме частину, якщо ви пригадуєте площу Хмельницьку, площу Дружби народів і історичну частину, ми, в принципі, розвантажили цю рекламою. Службовий ордер на двохкімнатну квартиру видадуть очільнику поліції у Закарпатській області Олександру Канцідайло. Також чотири ужгородські родини взято на квартирний облік рішенням виконкому. Ці та інші майнові питання розглянули на засіданні. Перша у 2020 році сесія Ужгородської міської ради 9 січня так і не відбулася. Всього 13 депутатів з'явилися на засідання, тож позачергова 43-я сесія визнана неповноважною. На порядку денному було всього три земельні питання, на відповідні рішення по яким міський голова Богдан Андріїв наклав вето ще в минулому році.
зняття мораторію на виділення земельних ділянок. Я говорю, тому що у нас є ще багато учасників бойових дій, учасників операції об'єднаних сил, які не отримали земельні ділянки, тому в першу чергу нам потрібно надавати земельні ділянки саме військовим. Оперативно про затвердження проєкту відведення земельної ділянки, але ця особа вже скористалася правом безкоштовного отримання земельної ділянки. І ще по одному проєкту рішення є відповідні листи з Національної поліції України, що є, значить, справа знаходиться в суді, тому також для того, щоб цю ситуацію не погіршувати, я також наклав вето. Міський голова нагадав, що мораторій на виділення земельних ділянок накладений ще 4 роки тому, адже щороку сотні ужгородців звертаються з проханням виділити наділ. А завдяки мораторію першочергово надають земельні ділянки військовим учасникам бойових дій. Ці питання будуть повторно винесені на наступну сесію міської ради. За даними Національної служби здоров'я України, станом на 8 січня 2020 року, тобто менш ніж за 3 місяці до старту реформи, ситуація в області така. Автономію отримали майже 90% закладів області, які планують надавати медичні послуги через договори з Національною службою здоров'я України, а от повністю укомплектовані технікою менше 50% лікарень. Найнижчим показником поки залишається реєстрація всіх лікарів в електронній системі охорони здоров'я, яка розпочалась 19 грудня 2019 року, всього 3,5%. Серед найближчих завдань цього року – створення медичного округу та медичної ради, розробка маршрутизації пацієнтів, запуск електронного документообігу. Також ще одним важливим завданням є створення регіонального центру громадського здоров'я. Донедавна ми були в четвірці областей, які ще не зробили цього, однак на останній сесії обласної ради 20 грудня прийнято рішення про організацію центру в Закарпатті, і цей процес вже розпочато. До нової структури увійдуть інформаційно-аналітичний центр, обласний центр здоров'я та центр з профілактики та боротьби зі СНІДом. Світовий банк прогнозує, що глобальне економічне зростання в 2020 році досягне 2,5%, оскільки інвестиції і торгівля поступово відновлюються після значного ослаблення у 2019 році. Згідно з прогнозом, темпи зростання економіки збережуться в 2021 і 2022 роках. Аналітики відзначають, що зростання серед країн з розвиненою економікою буде нижчим. В цілому воно складе трохи менше 1,5% у зв'язку зі слабкістю в обробній промисловості. При цьому в країнах з ринком, що формується, і серед економік, що розвиваються, зростання збільшиться більш ніж на 4%. Світовий банк також спрогнозував ціни на нафту. Вартість сировини, на думку фахівців, у 2020 і 2021 роках знизиться до $59 за барель. Через запуск нових трубопроводів видобуток нафти в США буде зростати. Однак, з урахуванням зниження торгової напруги між Вашингтоном і Пекіном, ціни на нафту можуть вирости. Щодо України, Світовий банк підвищив прогноз економічного зростання на 2020 рік в нашій країні до 3,7% з приблизно 3 раніше. Міжнародний валютний фонд заклав зростання економіки України на 3%. Комітет Верховної Ради з питань цифрової трансформації спільно з Мінцифри запропонував нову модель оподаткування для IT-індустрії. Чиновники планують запровадити єдиний податок, який сплачуватимуть компанії згідно з новою схемою оподаткування. З 4 до 7% від обороту будуть платити компанії, які приєдналися до цієї ініціативи. Ставка буде зростати щороку на 1% з 2020 до 2024 року. Крім того, IT-шники, які будуть працювати за новими умовами, будуть зобов'язані платити ЄСВ з 2 мінімальних зарплат і військовий збір в розмірі 1,5%. У першому півріччі, за даними Мінцифри, в Україні працювало 158 тисяч IT-ФОПів з доходом більш ніж 52 мільярди гривень. При цьому в Україні близько 60 тисяч офіційно влаштованих співробітників IT-компаній, зарплатний фонд яких становив лише 6,5 мільярдів гривень в першому півріччі. Приблизно 120 тисяч українців не можуть виїхати з країни через несплату аліментів. Таку інформацію надає адміністрація Державної прикордонної служби. У 2020 році розмір аліментів зміниться. В Сімейному кодексі встановлено, скільки відсотків від доходу одного з батьків становлять аліменти. На одну дитину – це 1/4 доходу їх платника. На 2 дітей аліменти становлять 1/3 доходу платника. На 3 доведеться віддати 1/2 доходу платника.
У 2020 році мінімальний гарантований розмір аліментів для дітей віком до 6 років складе з 1 січня 2020 року практично 890 гривень, з 1 липня 2020 року – 930 гривень, з 1 грудня – 961 гривню. Максимальний розмір аліментів складає 10 прожиткових мінімумів на одну дитину відповідного віку. Тож, відправляючись на відпочинок, українців закликають ретельно підготуватися до подорожі та поцікавитися, що немає обмежень щодо виїзду за кордон. На митному посту Вілок Закарпатської митниці Держмитслужби припинено незаконне ввезення на територію України смартфонів. Мобільні телефони переміщував з Угорщини в Україну наш співвітчизник на мікроавтобусі Volkswagen. В результаті огляду транспортного засобу митники виявили в пустотілих просторах та під обшивкою автомобіля 257 нових мобільних телефонів в Xiaomi різних моделей. За попередньою кваліфікацією у діях громадянина України вбачаються ознаки порушення митних правил, передбачених частиною 1 статті 483 Митного кодексу України. Виконавчий директор «Нафтогазу» Юрій Вітренко розповів, що згідно з новим договором російський «Газпром» повинен оплачувати транзит домовлених обсягів газу. Таким чином росіяни платитимуть визначену суму навіть в разі, якщо прокачуватимуть менші обсяги блакитного палива. Попри це, обсяги транзиту газу з 1 січня 2020 року відчутно впали, розповів Юрій Вітренко під час свого брифінгу. Що треба знати про новий транзитний договір? 30 грудня 2019 року «Нафтогаз» та «Газпром» підписали нову транспортну угоду, яка забезпечує транзит газу через Україну ще на 5 років з можливістю продовження ще на 10 років. Мінімальний гарантований транзит – 65 мільярдів кубометрів газу у перший рік і по 40 мільярдів в наступні 4. Житло від держави під Новий рік отримала жителька Виноградова. Дівчина придбала помешкання за кошти державного бюджету та власні заощадження в рамках державної програми закупівлі житла для дітей-сиріт. Днями символічно передав ключі від квартири щасливій власниці, голова Виноградівської РДА. Подробиці в сюжеті далі. Наприкінці 2019 року, відповідно до розпоряджень голови Закарпатської ОДА, управлінням соціального захисту населення Виноградівської районної державної адміністрації було виділено 1 мільйон 697 тисяч 355 гривень та 637 тисяч 794 гривні для виплати грошової компенсації з метою придбання житлових приміщень семи особам з числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, у тому числі для однієї особи з інвалідністю. З них двоє осіб уже придбали собі житлові приміщення на загальну суму 637 тисяч 794 гривні. Про це повідомили на сайті Виноградівської РДА. Однією із щасливець стала Наталія Самотєйкіна. Якщо чесно, я давно мріяла мати своє житло. Довго збирала гроші для цього, але завжди не вистачало. І тут такий випадок, що держава надіслала мені лист, якому я можу отримати гроші на цю квартиру. Трикімнатну квартиру в одному із мікрорайонів Виноградова Наталія придбала нещодавно. Зараз вона потрохи облаштовує житло. Дівчина, яка втратила батьків, перебувала на квартирному обліку з 2015 року. Вона довго не могла повірити у те, що отримала такий подарунок від держави. Якщо чесно, я не повірила в таке, що може статися, що мені держава дасть гроші на квартиру. Хочеться подякувати всім, хто допомагав мені в закупівлі цієї квартири, всіх, хто приклав до цього зусиль. Дякую вам гарно. До урочистої передачі квартири долучилися голова Виноградівської райдержадміністрації Василь Кіш, заступниця голови райдержадміністрації Єва Данич і начальниця управління соціального захисту населення Уляна Курташ. Дуже приємно бути тою частинкою, яка передала догляд і певну опіку від держави. Хотілося б, щоб це були не поодиночні, а випадки, а більше таких випадків. Я вас вітаю із цією подією. Я вам бажаю, щоб вам у цій квартирі було дуже уютно жити, щоб тут ця квартира скоро наповнилася дитячим сміхом, щоб у вас було багато дітей, щоб діти у вас жили радісно, у теплих умовах. Разом із ключами від нової квартири Наталія отримала і символічну ключницю у вигляді будиночка з прапором України, що завжди нагадуватиме дівчині про цінний подарунок від держави – власне житло. В Мукачеві школярам продовжили зимові канікули. Триватимуть вони до 17 січня, однак до навчання учні повернуться в понеділок, 20 січня. Рішення було прийнято на нараді директорів шкіл, де за клопотанням керівників було погоджено продовження канікул.
Божественна літургія в соборі Успіння Пресвятої Богородиці в Мукачеві зібрала чимало вірників і 9 січня. Служба проходила за участі єпископа Мукачівської греко-католицької єпархії Мілана Шашіка. Тему продовжать наші журналісти. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Закарпатці відзначають одне з 12 головних церковних свят – Різдво Христове. Божественну літургію в соборі Успіння Пресвятої Богородиці очолив єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії Мілан Шашік разом з помічним єпископом Мукачівської дієцезії Римо-католицької церкви Миколою Лучком. Для закарпатців святкування Різдва має особливе значення. У цей час всі члени родини збираються за одним столом, щоб поділитися благою вістю про народження Спасителя. Треба духовно обогощатися, як то кажуть, духовно укріплюватися, щоб, ну я навіть не знаю, як то пояснити, але духовно бути щасливим. Ісус, як це народив, значить це наше спасіння. До мене діти приїхали, я з заробітків приїхала, всіся з'їхали, в хаті шумно. Дві неділі радості, радості, радості. За словами закарпатців, традиційно готуючись до різдвяних свят, в своїх оселях створюють атмосферу затишку, миру і злагоди, готують багато різноманітних наїдків і обов'язково навідуються у храм. Кажуть, таким чином віддають шану імениннику торжества. Я зараз іду колядувати, вінчувати, тому що це Різдво – це звичай такі. Колядки – це мене втішає. Я утішаюся тим, що такі праздники є. Звертаючись до присутніх на святковій службі, єпископ зазначив, Різдво Христове – це в першу чергу свято добра і милосердя. І то не так важливо, щоб не залишався ні сім'я, ні з чоловіком, ні між братом, сестрою, між сусідами. Тому казав Господь, сонце нехай не заходить над вашим мілом. Що це означає? Що коли приходить вечір, тоді є потрібно дійсно попросити прощення. Якщо було, просити прощення і прийняти прощення, дарувати прощення. Святкування Різдва в Україні завжди мало особливе символічне значення. Невід'ємним атрибутом святкування Різдва завжди були колядки, в яких прославляється новонароджений Христос. З сивої давнини колядники ходили від дому до дому, сповіщаючи благу звістку – народження Божого дитяти. В усіх храмах відбувалися святкові різдвяні літургії. За святковим столом збиралася вся родина, вітаючи одне одного словами «Христос народився, славімо Його». Таким повідомленням я завершую інформаційний випуск 9 січня. В завтрашньому блоці йтиметься про таке. Перспективний план засідання робочої групи. Дочекалися ремонт амбулаторії. Наразі це все. Всім дякую за увагу. Побачимось на М-студіо.